В рамках капітального ремонту новощипного ряду підрядник приступає з 30 січня до другого етапу, в рамках якого буде перекритий рух по вулиці водопроводній від Італіянського бульвару до досить старосіної площі. В рамках цього капітального ремонту другого етапу будуть відновлені інженерні мережі водопостачання, газопостачання, електричні мережі, каналізування. Також будуть капітально відремонтовані трамвайні колії і саме дорожне покриття. Роботи плануємо виконувати в стислі сроки. Генпідрядник буде виконувати роботи у дві смени, що ми будемо також контролювати зі своєї сторони. Закінчити роботи по новощипному ряду планується у квітні місяці цього року.